Я ся родив у 1943 році у селі Сасово, що тепер на Виноградівщині, а туди був Севлюш. Дитинство пройшло моє тяжко, бо нянько вмер, коли мені 10 років минуло лише. Нянько був, робив за кордоном, за границею минулі роки у Франції та присилав гроші. Мамка щось от розбирала, хижу построїла. А нянько прийшов, здоров'я подорвав у шахтах французьких, так що яся встав із мамкою. Шість сестер в мене було, але вони все встигли подавати. Та жили кожна окремо, ми жили двоє з мамкою. В 9 класі лишаємо школу та поїхаємо до сестри на Донбас, бо тяжко було з мамкою, ми двоє. Вона поїхала з чоловіком на заробітки в Донбас, на шахту, та написала, що приходь сюди, брате. Мені 16 років було, почекаємо, доки ми паспорт зробили. Я ніколи не думав співати. Я колядував у дитинстві, я колядував. Із 7 років, може, ще може раніше. В школу, коли я ходив, та провіряли мене, та в хор мене записали, але я тікав із хору, бо хор у себе був після уроку, після 5-6 уроку, а то треба було йти ще дому та корову попасувати. Поїхаємо в Донбас, поступаємо в училище, самі хлопці. І прийшла жінка з баяністом один раз, та загнали нас у клуб, та співали ми там, хто що знав. А знали ми всі, широка сторона моя родна. Та вона так ходила між рядами по клубу та слухала та на сцену. Та я попав на сцену. Чесно кажучи, пісень не дуже знав. Колядки знав, а пісні було мені на слуху лише одна пісня «Верховіну мати» моя Машкіна. Вона якраз у ті роки вийшла. Я заспівав, все. Вона мене зробила солістом. От там я почав співати у 16 років на Донбасі, у хорі. А потім, коли мене призвали в армію та повезли нас туди в Німеччину, Франкфурт на Одері, такий город, мільйон солдат, як нагнали. Страшно було служити в Німеччині, пацанові із Закарпаття. Глядали спеціалісту всяких. І коротко знає співати, я знаю. Я як заспівав, дивитися вчили, яке закінчили училище. Кажу, на сварщика. Ні, я маю на увазі, яке музичне, кого не вчився музичному. Набрали 8 чоловік у ансамбль групи військ в Німеччині. Приїхав із армії, в 66-му році демобілізувався, а в 67-му зустрів Білявку. Та вженився, та дотепер кохаємося з бабою. Трішки у мене красива така молода. Шкодуваємо, що лишив школу 9 класу. Але я прийшов після армії та 11 клас закінчив, бо поняв, то вдим поняв, що треба бути розумним та й начитаним. І 7 годин не було в селі, та я прийшов та по-руському говорив, не то, що по-русинськи. Мамка каже, я тебе, сина, ніч не розумію, як ти говориш. Я кажу, завтра вже буду говорити по-нашому. Треба було мені включитися якось. Бо 7 годин по світові та лише по-руськи говорили. І в армії, і в Донбасі. Коли я рукував, гей, мила шатя прала, коли я рукував, гей, мила шатя прала, я й уся поклонив, я й уся поклонив царара, я й уся поклонив, гей, я вона заплакала. Після армії прийшов дому, що вчитель із Чорнотисова, котрий мене колись у хор записав, я не ходив, прийшов ми з армії, каже, Петре, мені треба соліста заспівати «Красну гвоздіку» учительським хором.
заспіваю. Я заспівав, то що б ні. Я заспівав, він мене закрутив, учув, як я співаю, каже, де ми до Задора училище, Ужгород, я тебе поведу, тобіся треба вчити. 24 роки пацанові йтися вчити вже після армії. І це пембіська наша Оксана, о, це в селі. Родилася Оксана, і потім їм лише поступив в училище. Мамка каже, на щось я женив. Треба було все вчити, доженити, бо тепер я вженив, та йдешся вчити. А отець їй каже, якби се вчив, найде. Казав їй отець, що сиди вдома, дітей народив, та сиди вдома та заробляй гроші. Я, може, би і не поступив, бо я не мав такої великої дяки співати, бо я так співав, на що мися вчити. Не треба було, там їм співав. Так я поступив в училище, маленьком все подучив один рік, на другий рік не Задору взяв у філармонію, і я з тих пір, з 70-го року в філармонії. Із консерваторії професор приходив, глядав таланти по всій, три рази за мною був. Прийшов, каже, тобі треба йти в консерваторію, а в нас це родила друга дочка. Через рік старий професор знову приїжджає, а Маргіта родила третю дівку. Та якою до фраса консерваторія? На третій рік прийшов та поговорив із Моргітов, сам професор. Каже, він кончить за три роки консерваторію, бо йому там нічого робити. Подучить маленьку теорію, музикальні предмети. Ну так, і за три та пустилення Моргіта моя золота. Так, я пішов в консерваторію, та не кончуємо за три, а за чотири, бо не получилося, мусимо робити. Потімся в строю сварщиком. Робимо днем сварщиком, а на вечірньому він вчив. Вернуємося сюди, бо мене тут чекали. Мені керівництво філармонії казало, йдися вчи, але ми тебе чекаємо. Я себе верну на Закарпаття, філармонію і до нинішнього дня. О, дивися, красавіця. Угу. Я би не жив у другій країні. Мене би ностальгія замучила. Там треба жити, десь я вродив. Ой, знати знаю, кого кохаю, лиш то не знаю, з ким жити маю. Ой, знати знаю, кого кохаю, лиш то не знаю, з ким жити маю. Сині всі співають, всі колядують, але я маленько відділявся, бо вирішуємо співати. Нікого туди не казав, лише у школі, коли я прийшов із армії, оцей вчитель, що запросив мене солірувати із хором пісню, той мене привів до Задора, той мене заставив, я йому май буш вдячний гун. Гун винен, що я себе вчу, бо я був Божий і не насмілився. Я вже бачив, що я щось дійсно я не зря пішов. Добре, що пішов, бо якби їм робив сварщиком, такого знає, де би був я тепер був. То тяжка робота сварщиком. То тяжка робота. А як співати, співати, задоволення мати. Мені не тяжко співати, бо мені співаю та голос селе, я не прикладаю ніяких зусиль. Вчитися мусить було, бо я безграмотний був в музиці. Музично не підготовлений, бо абсолютно лише голос співав, як Бог дав. Мене і в консерваторії держали, і в училищі за те, що я мав голос, чесно вам кажу. Признаюся, бо ніколи не булося вчити, бо заробляємо гроші. І в училищі, і в консерваторії мусимо заробляти, бо сім'я, три діти, жона та й баб, мамка ще жила. В молодості, а це в старості? Ну, то не дуже в молодості. А це ще маю юності. І, чесно казати. Видиш, який тут я радий. Що чудно. Я ніде на день народження, десь, що у себе, у сім'ї, ніде не співав. А вдома в сім'ї, хіба от колядки заколядуємо, прийдуть діти на коляди були, святий вечір, колядували, і все, ми так, коли день народження чиїсь, ми ніде не співаємо. Хіба малі діти ошану, як ти маєш голос, ти маєш слух. Такое. Ми не практикуємо співати. Оксана в мене має музична, вона має абсолютний слух, майже абсолютний слух. Я навіть такого слуха не маю, як вона. А другі дві дівки слух знають, співають, голос мають. Співають усі.
Ну і мене мамка співала, пам'ятаю, малим, коли був та. Мамка співала, слух мала. Кажуть, що нянько мій співав добре, коли був молодий, розказували ми старі люди, його версники. Ось йшов селом, та всі, о, то Петро Матій йде співати, коли ти десь маленько чапнув. Мусимося в когось удати. Видиш, як вам, Матій з кругом сім'ї. Та не торкайтеся, то кого? А, так. Для мене все сім'я, я без сім'ї, я за то, той і їм на Закарпатті сім'я і рідний край карпатський. Сім'я і музика, сім'я і музика. Мене буш, ну і огороди ще інколи треба покопати, допомогти дружині. Чесно кажучи, завдячний всьому, що я маю, дружині. Якби не вона мене не пустила вчитися, я б не посмів піти лишити її з дітьми та пійтися вчити. Я ся тут родив, мені ця аура допомагає. Та й Бог. Аура допомагає там, де дися родив. Не треба мені їздити по світах, бо там я не буду так любити ніде, як тут.